Христос Воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, сердечно вітаю усіх вас з тим великим, світлим святом, яке ми називаємо праздником усіх праздників і торжеством усіх торжеств. У світлі Воскреслого Спасителя ми сьогодні починаємо усвідомлювати наші особисті болі, страждання, труднощі. Таїнство Христової Пасхи включає у себе три кроки. Це Його страждання, катування. Це Його смерть на хресті і погребення. А теж це Його славне, світле на третій день Воскресіння. Сьогодні ми відчуваємо, що наш народ у всенаростаючих болях цієї війни перебуває на першій сходинці цього таїнства. Сьогодні нас вбивають, над нами знущаються. Сьогодні нас розпинають. Це сьогодні. Кожного дня ми ховаємо наших загиблих героїв, засіваючи їхніми тілами, наче життєдайним зерном українську землю, тим зерном, який лягає в землю, щоб воскреснути, встати, дати плід у сотеро. Ми бачимо, що Воскресіння Христове – це не тільки про Нього. Воскресіння Христове – це теж і про нас. Сьогодні, святкуючи Його Воскресіння, ми бачимо, що Він нас проведе крізь страждання, гріб у життя. Тому слово про Воскресіння Христове – це і слово про Воскресіння і надію кожного з нас. Це і слово про те, що Його рани прославлені є свідоцтвом, що і наші рани засяють славою у Його Воскресінні. Сьогодні Його перемога над гріхом і смертю є джерелом нашої надії, що ми здобудемо перемогу, бо Він переміг, бо Христос воскрес. Ми залікуємо наші рани, бо бачимо Його прославлені рани, бо Христос воскрес. Ми відбудуємо наші міста і села, які потоптав ворог, бо Христос воскрес. Нехай воскреслий Христос буде секретом стійкості українського народу. Нехай пасхальна радість завітає сьогодні до усіх тих, хто плаче. Як колись жінкам-мироносицям, нехай Він вам перемінить плач на радість. Нехай переможний Христос зайде до тих, хто сьогодні перебуває в російських катівнях, на окупованих територіях. Нехай Він сьогодні своїм світлом завітає там, де сьогодні лється кров наших захисників. Нехай Він сьогодні витре сльози наших матерів, жінок і дітей, усіх тих, які змушені були полишити свої домівки і опинилися далеко від своєї батьківщини. Нехай Він сьогодні буде тим, який попровадить нас у те майбутнє. Майбутнє, яке у Його Воскресінні сьогодні манить нас своєю радістю, своїм світлом. Веселих свят, веселих, забавних, гучних гаївок, благословенної Пасхи, тої крашенки, якою ділимося, усім вам сьогодні сердечно зичу. Христос воскрес, воістину воскрес.